Вони стоять поруч мовчки. Хтось витирає сльози, не в силах стримати емоції горя. Родини загиблих внаслідок теракту 14 липня зібрались разом на площі Перемоги, аби висадити дерева в пам'ять дорогим серцю людям, які провели тут останні миті свого життя. Біля східців обвугленого медичного центру плаче Заріна Кривенчук. Це місце, де російський калібр вбив її коханого Володимира. Як сказала, його знайшли тут найпершим, але він був дуже обгорівшим, і ми шукали по лікарням до останнього, навіть в той день, коли вже робили ДНК, коли опізнавали. Я зранку ще з подругою ходила по лікарням, тому що ми ще думали, що ми його знайдемо. До останнього сподівався кожен. Та марно. Тепер пам'ять про вінничан, які хотіли та мали б жити, уособлюватимуть 29 сакур. Обрали саме сакури, адже вони ближче до червня розцвітають, тобто дана площадь буде оживати і дійсно і вона буде згасати ближче до дня трагедії. До висадки місто підготувало восьмирічні дерева. Одне з них цвістиме на честь доньки Алли Черняхівської, 18-річної Олександри, яка йшла на курси водіїв і мала зустрітись з інструктором саме у місті влучання ракет. Вона йшла десь, не дійшла ще, напевно, до будинку офіцерів, вона йшла так тудою. Вона мені записала відео коротке себе просто. І я була вдома, я чула, як ракети летіли, я чула вибух. Я її зразу набрала, і в неї був телефон вже недоступний. Пам'ять про те, що вони всі були живі, мали плани на життя. Тому і дерева такі, щоб квітнули. Прийшла на місце трагедії і мама 4-річної сонячної Лізи. Жінка проходить курс реабілітації після травм. Та каже, тілесні рани так не болять, як розривається душа. Морально дуже важко тут знаходитися. Але я вважаю, що кожен повинен шанувати пам'ять загиблих. Особливо ті, хто зіштовхнувся напряму з трагедією, то втратив своїх близьких, дітей, рідних. Всі українці повинні пам'ятати. Разом із дідусем сажає дерево на честь мами семирічний Матвій. Син Тетяни Харченко, яка була менеджеркою клініки і згоріла заживо в закладі. Постійно завтра вспоминає, то ми то робили, то так. А якою була твоя мама? Гарна. Розумна. Мужня. Полишила всі справи і зібралась на висадку сакур і родина вчительки 8-ї школи Оксани Тихоновської. Розповідають, того дня жінка була у відпустці і йшла до сестри. Я тут кожного дня ходжу на роботу. Я працюю, школа ж тут рядом. Я проходжу, для мене все-таки місце, де можна пригадати. Ми ходили сюди на роботу. Це потрібно, щоб люди помнили. Пам'ятали і не забували нікого. Це треба. Треба обов'язково, щоб був такий сквер. Спільно з родинами загиблих міська влада визначила, який вигляд матиме місце трагедії після облаштування. Тож нині тривають роботи по впорядкуванню і підготовці до встановлення пам'ятного знаку. Знову ж таки, рідні близькі завершують вже формування елементу малої пластики, який буде змонтований в центрі композиції. Оздоблення в вигляді плитки також вже завершено. І завершальні етапи – це благоустрій прилеглої території, це, власне, асфальтування і приведення до належного стану, і закриття вже цього безпосереднього місця прильоту вже в асфальті. Дерева займали своє місце одне за одним. Денис Климов добре пам'ятає момент вибуху. Він був в епіцентрі прильоту разом із другом-захисником із позивним «Борода». Каже, і досі не може зрозуміти, як вдалося вижити в справжньому пеклі. Не було там часу відходити, ну, та й відповіді якось пояснити, научно чи не научно, не знаю, як так сталося. Стояли разом, стояли півметра друг від друга, між прильотами в пів секунди, зробили пошагу, мабуть, друг від друга. Ну, от так, мабуть, судьба. Вже за тиждень, 14 липня, будуть роковини з дня трагедії. У Вінниці наступна п'ятниця оголошена Днем жалоби за загиблими внаслідок теракту.